навчаються в домашній атмосфері в стінах монастиря. У Тернополі діє школа продовженого дня в монастирі братів-францисканців. В ній діти роблять домашні завдання на наступний день, харчуються, моляться та грають в ігри. Софії 9 років, вона навчається в 4 класі. Каже, щодня після звичайної школи приходить сюди. Тут вона займається улюбленими справами – малює та плете щось із бісеру. Мені тут подобається, бо тут можна уроки зробити, погратися, заплітати щось. Тут можна просто собі відпочивати. В школі працює 4 вчительки, які щодня допомагають дітям. Одна з них – Аліна, яка колись також відвідувала цю школу. Зараз вона викладає тут англійську мову. Розповідає, задоволена, що колись сама відвідувала її, навчалась і була вихована у педагогів, які зараз стали її колегами. Це є дуже хороша можливість для діток, які є напівсиротами, є з багатодітних сімей, що батьки мають можливість, привезти їх сюди, і ми можемо допомогти їм там з виконанням домашнього завдання чи з тою самою англійською. Відвідують школу Святого Антонія Падевського діти від 7 до 12 років. Це діти-сироти або напівсироти. З багатодітних родин, з родин біженців та батьки яких є військовими. Заняття тут проводять по буднях з 14 до 17 години. Діти приходять відразу після уроків до нас. Звичайно, що молодші діти не закінчуються уроки швидше, вони приходять швидше. Старші діти, в яких більше уроків, приходять пізніше. Але в нас немає чіткого розмежування, що той приходить тоді, той приходить тоді. У нас загалом тут така атмосфера більше не шкільна, а така сімейна. У нас діти є і старші, і менші. Є такий своєрідний зв'язок поколінь. Старші діти розказують про традиції, показують, приходять молодші діти, вони дивляться на поведінку старших. Пані Ольга розповідає, школа функціонує вже майже 20 років, є безкоштовною для вірян церкви святого апостола Петра. Це чудове місце для дітей, адже саме тут для них роблять все можливе, щоб вони відчували себе комфортно. Загалом нас відвідує школу на даний момент в районі 20 дітей, але до карантину, до тих подій з війною, загалом нас 40-50 дітей, ми розраховані на таку кількість. Діти приходять у нас з 1 по 7 клас, це є наша така цільова аудиторія, ми з ними займаємося, бавимося. На канікулах діти маємо так само якісь поїздки, якісь розваги. Само собою, діти приходять сюди, вони мають харчування, приходять зі школи, мають обід, підвечірок. Утриманням школи займається францисканська благодійна організація і монастир Різдва Пресвятої Богородиці.